Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами сьогодні я вам розкажу, як готую смачні, легкі приготувані десерти із шоколадного бісквіту. Тобто ми готуємо один шоколадний бісквіт і отримуємо максимальну кількість десертів. Цей десерт я назвала «Лохіна в шоколаді». А для цього ми беремо бісквіт, залишки бісквіту я перетворила ось у таку крихту. Цю крихту викладаю на дно скляночки. Рівномірно розподіляю. Зверху на крихту додаємо будь-який крем. У мене намилака з лохини. Як приготувати таку намилаку, відео є в мене на каналі. Ось тут залишу підказочку, можете побачити. Чи в описі під відео буде посилання. Знову посипаю зверху крихтою бісквіту. Бісквіт я використовую шоколадний, мій улюблений. Він йде вологий, самодостатній, смачний. Та з ним дуже легко і приємно працювати. Як готую такий бісквіт, відео також є на каналі. Ось тут залишу підказочку. Чи в описі під відео буде посилання на це відео. Знову додаю бісквітну крихту. Дуже зручно, коли готуєте торт на замовлення і залишаються ось такі шматочки, обрізки. Зробити додаткові десерти, які також можна і продати. А ще дуже смачно такі зробити скляночки, заморозити. І коли ви своїм замовникам пропонуєте якийсь торт на вибір, начинку, то в якості начинки ви можете ось таку скляночку подарувати, щоб скуштувати. Щоб ваші замовники змогли скуштувати смак майбутнього десерту. І зверху можна додати чи ягоди, чи ще будь-який крем, чи той самий крем, що завгодно. Я використовую крем-чіз. Відео також є на каналі, як готую крем-чіз. Ось тут залишу посилання, підказочку. Чи можете подивитися посилання, пройти за посиланням, яке залишу в описі під відео. Зверху декоруємо за бажанням. Я додаю ось так два шматочки лохини. Та декілька шматочків шоколаду. Для кольору можна додати декілька шматочків зелені. Я використовую листочки м'яти. І ось такі гарні, ніжні та легко приготовані десерти виходять. Наступний десерт, який я назвала «Полуниця в шоколаді». Отож, для цього десерту я приготувала ось таку шоколадну намилаку на молочному шоколаді. Відео в мене є на каналі, посилання залишу в описі, а також ось тут можете побачити підказочку. Ось вона стабілізувалася і далі перекладаю її в кондитерський мішок. Для основи я використовую все той самий бісквіт. Викладаю на дно шматочок бісквіту. Зверху на бісквіт, ось так, щоб притулити до самого скла скляночки, до самої скляночки. Викладаю полуницю, щоб вона прилипла і зафіксувалася біля стіночки скляночки. Кондитерський мішок переклала намилаку. Намилаку ми не збиваємо, тільки обережно, охайними рухами викладаємо до кондитерського мішка. І заповнюємо наші скляночки намилакою. Добре проходимося в отворах, які є. І покриваємо так, щоб ягоди в наші були покриті повністю кремом. Вирівнюю поверхню за допомогою ложечки чайної. Зверху декорую шоколадною посипкою. І додаю декілька полуничок. І ось такий десерт вийшов. Дуже гарний і дуже смачний. А наступний десерт я назвала глазурований сирок. А також потрібно приготувати крем-сир, тобто сир з кисломолочного домашнього сиру, ось такий. Беремо бісквіт, все той самий бісквіт. Викладаємо на дно бісквіт. Зверху на бісквіт викладаю крем-чіз, тобто сирний крем. Такий крем готувала, відео є на каналі. Ось тут можете поглянути підказочку. Це крем з домашнього сиру. Виходить дуже смачний і нагадує глазурований сирок. В поєднанні з цим бісквітом це виходить дуже смачно.
А зверху поливаємо глазур'ю. Глазур я готую на 100 грамів молочного шоколаду, беру 30 грамів рослинної олії без запаху. Декорувати можна по бажанню. Я використаю апельсинову цедру, ось таку пудру, для того, щоб надати свіжості десерту. Така цитрусова нотка трішечки додасть свіжості та збалансує десерт. Ось таку маю апельсинову фріпсу. Можна також додати з такої трішечки цитрусової. Для кольору ось таки можна додати декор. Ось такі десерти в мене вийшли. Дивіться, яка краса. Дуже гарні, апетитні. А я вам дякую за перегляд. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!